Останнім часом на рибалках я зауважив, що рибаки підходять до мого риболовного столика і цікавляться ним. Цікавляться, яка конструкція, яка вага. Одним словом, проявляють інтерес до нього. І я вирішив зняти огляд, тому що думаю, що багато хто і не знає, що бувають такі столики. А хто бачив, то теж буде йому цікаво подивитися, яка конструкція, і може хтось захоче собі такий придбати. Тому я вирішив зняти на нього огляд. Значить, столик у такому гарному зручному чохлі. Отак ножки виглядають в складеному вигляді. Ось так розкладається. Тут ніжки витягуються. Отакі защолочки дуже зручні. Отак. І така от кришечка, як гармошка, розтягується. То все виготовлено з алюмінію, легесеньке. І з одної сторони є отакі штуки, а з другої сторони отакі защолочки. Отак виглядає. Зараз я покажу, як воно кріпиться сам верх до ніжок. Так, кладемо кришку зверху на ніжки, попадаємо отворами сюди. Так, тепер я вам покажу ту сторону. А тут такі защолочки. Раз. І так само ту сторону. Все. Столик складений. Отак. Отакий столик. Розміри кришки столика. Значить, 52 на 90. Так, і висота столика 66. То коли ножки висунуті на повну довжину, а при складених ніжках, скажемо, так, при складених буде 42. Отак. Так, тепер будемо складати наш столик назад. Значить, щолочка раз. Тепер складаємо ніжки. Раз. І тепер отак. Раз. Отак.
Отакий компактний, легенький, компактний і доволі якісний столик. Вага столика 4 кг разом з чохлом. Дуже оригінальна конструкція, дуже зручний в користуванні, компактний у складеному вигляді. Мені дуже подобається. Для мене на рибалці то є незамінима річ такий столик. Можна його використовувати і не тільки для рибалки, для відпочинку з друзями, з сім'єю на природі і так далі. Ціну не називаю, але ціна, скажімо, нормальна, то є бюджетна серія. Кому сподобалося, я рекомендую собі такий придбати. Дякую вам, друзі, що ви дивилися мій огляд. Не забувайте підписатися, хто не підписаний. І пока! Зустрінемося на рибалках!